На початку 90-х Ірина лишилася без роботи. Відтоді почала продавати квіти у переході. Поступово навчалася мистецтву флористики. Невдовзі квіти стали головною справою життя. Однак хвороба змусила залишити улюблену роботу. В течение 2 лет я полностью потеряла зрение, перенесла 3 операции. Пришло время, когда темнота наступила. Одна в доме, одна в квартире. Знаете, одиночная камера получалась. Это передать невозможно просто. У меня такая была тоска, мне сны снились. Цвітні. Мені снилось, що я продаю цвіти, що я роблю ці букети. Рік Ірина не виходила з квартири. Жінку врятувала віра. Слухаючи Біблію на дисках, вона поступово поверталася до життя. Тоді дочка запропонувала їй спробувати робити картини зі штучних квітів. А говорить, мам, ти знаєш, я придумала, чим тобі займатися. Давай ти будеш робити букети із іскусственних цвітів. Я не могла зрозуміти, як же мені їх робити. Мені все було цікаво, і я і ткані знаходила. Я ніч не могла спати. Все придумувала, все ж це фантазувала, як уложити ці цвіточки. Нині у її доробку 265 картин та 6 персональних виставок. Мисткиня зізнається, у композиціях надає перевагу польовим квітам. Найбільше любить іриси, ромашки та маки. Вони відображають характер нашої країни. Мені це дуже важливо, щоб чоловік подивився на мою картину і зрозумів, що це не Польща, там, допустим, не Чехія, не Словакія, не Франція, а що це іменно Україна. Деякі картини створює за день, на інші йдуть місяці. Цю ж виставку мисткиня присвятила річниці хрещення Русі, адже основа експозиції – картини за біблійними мотивами. Євгенія Подобна, Євген Кияшко, 5 канал.